технічне регулювання якості та безпечності. Технічні вимоги до продукції – це вимоги щодо форми, розміру, ваги, складу, інших характерних та специфічних властивостей продукту, спрямованих на задоволення потреб споживачів та використанням продукції за призначенням. До останнього часу в Україні діяла система технічного регулювання, в якій вимоги до продукції, у тому числі харчової, визначала держава у співпраці з виробниками. Шляхом розроблення національних нормативно-правових актів формувалося відповідне регуляторне середовище, яке включало технічні регламенти, національні стандарти на продукцію, методичні рекомендації та настанови, технічні умови тощо. Після підписання угоди про асоціацію Україна взяла на себе зобов'язання реформувати систему технічного регулювання і привести її до європейських вимог. Зокрема, в якості національних стандартів було вирішено прийняти європейські стандарти з одночасним скасуванням дії стандартів ГОСТ, які були розроблені до 1992 року, та стандарти ДСТУ, вимоги яких не відповідали європейській та міжнародній практиці. Також були скасовані вимоги до обов'язкової сертифікації, в тому числі харчових продуктів, наголошено на посиленні матеріально-технічної бази для проведення оцінки відповідності продукції встановленим вимогам. Ще одним кроком в реформуванні національної системи технічного регулювання стало усунення дублювання функцій у сфері державного контролю за відповідністю продукції встановленим вимогам. У квітні 2016 року був створений єдиний компетентний орган – Державна служба України з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів – Держпродспоживслужба, ДПСС. Також була розгорнута діяльність з визнання атестатів про акредитацію лабораторій, які проводять оцінку відповідності харчових продуктів на європейському та міжнародному рівні. Сучасна сфера технічного регулювання оперує наступними типами нормативних документів. Технічний регламент – нормативно-правовий акт, затверджений Верховною Радою України, Кабінетом Міністрів України, спільними або окремими рішеннями європейських законодавчих органів, Європейської комісії, Європейської ради, Європейського парламенту, у якому визначено характеристики продукції або пов'язані з нею процеси чи способи виробництва, а також вимоги до послуг. Стандарт – документ, розроблений на основі консенсусу та затверджений уповноваженою організацією, який встановлює правила, інструкції або характеристики, які стосуються діяльності чи її результатів, продукції, процесів або послуг. Стандарт може містити вимоги до термінології, позначок, пакування, маркування чи етикетування, які застосовуються до певної продукції чи послуги, процесу чи способу виробництва. Стандарти застосовуються на добровільних засадах і не є обов'язковими. Але слід правильно розуміти принцип добровільності і застосування. Оператор ринку може обрати будь-який з наявних стандартів, чи розробити власні та в подальшому дотримуватись вимог обраного нормативного документу. Технічні умови – документ, затверджений виробником або іншим оператором ринку, в якому визначені технічні вимоги до продуктів та процесів їх виробництва. Технічні регламенти є частиною національної законодавчо-нормативної бази, норми якої є обов'язковими до виконання. Розроблення стандартів та інших нормативних документів щодо продукції делегується організаціям, компетентним в питаннях галузевої стандартизації. Завдання державних та громадських органів контролю полягає у забезпеченні дотримання передбачених нормативними документами вимог. На рівні ЄС держави-члени визнають відповідність продукції, яка супроводжується однією з визнаних форм підтвердження відповідності, і допускають її вільний обіг на ринку. Формами оцінки відповідності є сертифікація продукції та застосування знаків відповідності, проведення лабораторних випробувань в акредитованих лабораторіях, самодекларування відповідності, заявлена оператором ринку, що може поєднуватися із застосуванням системи нагляду.